Вен-63 – новий середньоранній гібрид від компанії «Вніс», який стабільно показує високий урожай та має підвищену толерантність до посушливих умов. Відрізняється надзвичайно швидкою вологовіддачею, придатний до вирощування у всіх зонах, як за інтенсивною технологією, так і за технологією мінімального обробітку ґрунту. FAO-280 і також гібрид має кременисто-зубовидний тип зерна. Як для кукурудзи з FAO-300 досить достойні початки, гарно висохла, дивіться, який маленький стрижень, 14 рядів зерен заклала. От, і якщо подивитися на межу, глянь, Саш, ось ця кукуруза 260 FAO від Mass Seeds, вона буде зеленіша, бачиш, а VN63 вона швидко сохне, от вона суха зараз. Пішли, покажу початки, бо я вже наламала, але хочеться показати, як вони виглядають всередині. Якщо початок обвис, значить готово, все, значить можна вже збирати. Ну, не самий великий, звісно, я щось хотіла побільше. Ну, ось тобі побільше. Ось побільший початочок. Але маємо те, що маємо. Вен-63, мені здається, одна з самих дешевих кукурудз на Гровексі. Якщо тобі потрібен стабільний гібрид для зони мінімального зволоження, Вен-63 – це саме те, що вам потрібно. Замовити насіння кукурудзи можна на Гровекс Маркет. Посилання в описі під відео.